346 снарядів вилучили надзвичайники на території школи у селі Великий Дальник. Як повідомили в ДСНС, 17 грудня під час земляних робіт працівники школи вилучили 3 незрозумілих предмета, схожих на боєприпаси. Майже за добу відшукали інші вибухонебезпечні предмети. Як пізніше вияснили експерти, це були снаряди часів Другої світової. Наразі навчальний процес у школі призупинили.